Незважаючи на ранішню спеку та задуху, що були у сесійній залі, депутатський корпус Білгород-Дністровської міської ради майже у повному складі зібрався затвердити структуру та загальну чисельність апарату міської ради і виконавчого комітету. Більшістю голосів першим заступником міського голови обрали керівника фінансового управління Віктора Мінчева. І вместе з ним робочу групу є определене кількість працівників по апарату, по відділам і так далі. Спасибо. Кандидатуру Миколи Зініча, керівника управління житлово-комунального господарства, депутати затвердили на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. При цьому зауважили, що першочерговим завданням новопризначений заступник повинен визначити, хто і за що має відповідати. В народі говорять, два рази снаряд не падає в одну воронку, але виявляється, що попав, да. Повірте, що я приложу всі зусилля, свои опыты, знания, которые есть для решения тех коммунальных вопросов, которые на сегодняшний день существуют у нас. Відбулися ротації і в апараті виконавчого комітету. Керівник Білгород-Дністровського міськрайонного відділу міліції Василь Овчаренко, що вже має досвід роботи у життєдіяльності міської громади, відтепер активно вивчатиме проблеми і Білгород-Дністровського. Я членом виконкому, окремо ЧПУ, ви знаєте, за потужне місто, 265 тисяч населення, 5 років працював, я був там членом виконкому і завжди участвував у життєдіяльності міста. Що стосується, що я перший раз сюди прийшов на нараду, я буквально два дні назад знав, що буде позачергова сесія, і це моя особиста ініціатива, і я прийшов. Василь Сергійович запевнив, що готовий до співпраці із керівництвом міста і робитиме все можливе із забезпечення правопорядку у Білгород-Дністровському. Вже найближчим часом з метою економії державних коштів відбудеться скорочення і чисельності штату виконавчих органів Білгород-Дністровської міської ради із 157 до 121 одиниці. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.